Про тваринок. Сижу, гортаю історії в Інстаграм, дивлюсь. Фонд допомоги безпритульним тваринкам. Думаю, такі песики, такі котики. Треба допомагати. Закидую на декілька днів цю справу, закинув донат, забуваю взагалі. І тут ввечері вибігаю на вечірню пробіжечку. Біжу. Біжу. Прибіг. І тут звідки не візьмусь, просто ріс собак беруть мене в кільце. Тобі пизда. Я спочатку такий, ого. Роблю два кроки назад, а потім думаю, стоп. Ви що, собаки, сутулі? Ви що, шайка? Ви на кого? Це я ваш меценат. Це я ваш соціальний ліфт. Це я Жадан, а ви собаки! Як я знаю, що хоч гривня з мого доната впала в вашу шашкину контору, я вас знайду і всі своїх 100 гривень заберу і віддам притулі.